На Хмельниччині затримали осіб, котрі вчиняли розбійні напади на самотніх пенсіонерів. Злочинцями виявились жителі сусідньої Вінницької області. Спіймали їх на території Летичівського району Хмельниччини. Працювали розбійники переважно вночі. Вони проникали в будинки самотніх пенсіонерів та просто забирали їхні заощадження. Застосовували і фізичну силу. У 12 ночі я дивився телевізор. Пропали канали. Всі буквально. Потім почали стукати в двері. Я ще зразу не зрозумів, що, думаю, може хтось хоче спитати за когось, де хто живе чи що. Вийшов, значить, відкрив двері, розвернувся, щоб до кімнати йти. Удар в затилок, я падаю, він розвертає і кулаками пішов працювати. Аби пенсіонери їм відчинили, зловмисники перерізали електричні дроти та кабелі. Обрізали провід. Потім пішли, зняли плафон, викрутили лампочку, щоб, як він на дворі включить світ, щоб не було видно. Він відкриває двері, його б'ють, він розвертається, його ззаді по затилку б'ють, він падає під там, кушетку, потім його перевертають і починають бити. А другий предварительно взяв ще лопату, щоб... Якщо що, то лопатою приглушити. Розбійники навмисно обирали саме одиноких літніх людей. Злочинці обирали для себе жертв із числа пенсіонерів, осіб похилого віку, з тією метою, щоб останні не могли вчинити їм ніякого опору. Користуючись цим, вони, застосовуючи фізичне насилля, потрапляли в приміщення, забирали кошти, матеріальні цінності і таким чином зникали. Приїжджали, стукали, нам відкривали, просто заходили, забирали гроші і уходили. Все. Били людей чи ні? Ну, лично я ні. А взагалі? Ну, взагалі було таке. Найстаршому розбійнику 47 років, наймолодшому всього 20. Затримані раніше вже неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності. На даний момент особи перевіряються до вчинення інших аналогічних кримінальних правопорушень на території Хмельницької та сусідніх областей. На території Хмельницької області приблизно 6-8 аналогічних вчинень кримінальних правопорушень. Тобто розбійні напади, грабежі. Наразі чоловікам слідчий уже оголосив про підозру у вчиненні злочину за статтею «Розбій, поєднаний із проникненням у житло». Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.